35-річного лучанина засудили за замах на вбивство. Словаччина передає Україні 30 БМП. В Україні внаслідок ракетних ударів пошкоджено 592 об'єкти теплопостачання. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині чоловік зберігав вдома гранату. Як повідомили у поліції, у 36-річного жителя Нововолинська виявили корпус гранати F1 та запал до неї. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічного відділу та вилучили знайдене. Її направили на дослідження. За фактом незаконного поводження з боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження. У Луцьку голови багатьох ОСББ нарікають на проблеми із фінансуванням по програмі тепломодернізації луцьких багатоповерхівок. Зокрема, Луцька міська рада розробила програму відшкодування частинами суми кредитів ОСББ Луцькій громаді на 2022-2023 роки. На ці потреби було передбачено 7 мільйонів гривень, але досі з бюджету не виділено ні копійки. У ситуації розбиралися наші журналісти. Сучасний, стильний, а головне – теплий. Усе це про багатоповерхівку на вулиці Федорова у Луцьку. Втім, такий вигляд цього будинку був не завжди. Адже це звичайний панельний будинок, мешканці якого роками страждали від холоду у квартирах та цвілі на стінах. Вирішити проблему вдалося завдяки програмі «Енергодім». І таким чином вдалося утеплити аж 3 багатоповерхівки, розповідає голова правління ОСББ Георгій Давидович. Ці будинки панельні, виглядали вони як звичайні панельні, кажуть, будинки диряві. Тепер вони повністю термомодернізовані полістирольною плитою 15 см. І результатом цього це минулий опалювальний період, що будинок Федорова 2 заощадив, мешканці заощадили за 5 місяців 700 тисяч гривень. Федорова 5, який стоїть напроти, 1 мільйон гривень, соборності 1. Який термомодернізований був по цій же програмі, 300 тисяч. Того за минулий опалювальний період ці будинки, мешканці цих всіх трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків заощадили 2 мільйона гривень. Відтак, в середньому кожна квартира у цих будинках змогла заощадити в опалювальний період від 6 до 8 тисяч гривень. Утеплення цих багатоповерхівок, за словами Георгія Давидюка, загалом вартували 9,5 мільйонів гривень. Почали роботи у 2021 році, а закінчили у 2022. Це нова програма, яка фінансується з 4 джерел. Джерело номер 1 – це члени ОСББ мешканці. Вони оплачують 20% вартості термомодернізації житлового будинку, 35% оплачують донори, 35% оплачує Кабінет міністрів України і 10% щодо меморандуму повинна оплачувати Луцька міська рада. На сьогоднішній день кошти не надійшли. Загальна зобов'язання Луцької міської ради це по цих трьох будинках це 1 мільйон 900 тисяч 247 гривень. На жаль, ці кошти на рахунки ОСББ не надійшли. І у Луцьку це не поодинока ситуація. Як розповідає голова ОСББ пані Раїса Байда, у багатоповерхівці за адресою Січова 7 також скористались програмою «Енергодім». Жінка каже, відколи у 2020 році створили ОСББ, взялись одразу вирішувати проблеми. А тут їх, каже жінка, було чимало. Будинок у нас такий, він розташований останній на теплотрасі і не догрівався. У нас 4 під'їзди, а 4-й не догрівався зовсім. Було дуже проблемно. Люди зразу стали скаржитися, що холодно, що сирість, що цвітуть стіни. Це особливо 5-й поверх недогрітий і 4-й під'їзд. Ось. Ну і ми взяли участь в програмі. Ми багато зробили в підвалі, там 2 мільйона коштів. Взагалі загальна сума до 10 мільйонів. Там 9820 тисяч взагалі пішло на ці всі заходи. В результаті будинок виглядає наче новобудова. Мешканці перебувають у теплі, а заощадження на опалення сягнули 40%. Втім, досі людям доводиться щомісячно сплачувати кредитні кошти. А це, каже пані Раїса, досить складно для місцевих.
місцевих. Міська рада нам обіцяла 10% своїх фінансувань. Ми, звичайно, на них дуже розраховували. Ну, але сьогодні для такого будиночку, де там 3000 квадратних метрів і навантаження, ну, я порахувала, це 20 гривень на квадратний метр з утримання будинку. Це, ну, так вагомо для людей, бо хто має 80 квадратних метрів, це 1600 гривень. Тут, звичайно ж, більшості живуть, хто пенсіонери, не вистачає. Але ми взяли кредит і ми мусимо проводити оплату, щомісячну оплату по погашенню процентів і по погашенню тіла кредиту. Ще одна багатоповерхівка у Луцьку, яка скористалася програмою відшкодування частини кредиту на утеплення – будинок на Клима Савура, 28. Коли ми цей будинок забирали в жовтні місяці в ЖЕКу номер 3, це просто був жах. Тому що чому ми так вирішили, всі жильці? Тому що в підвалі стояла вода постійно, каналізація топила повністю підвал. Це було в під'їздах, самі розумієте, труби просто гнилі. Коли прийшлося мені спочатку, поки ми ще от не міняли труби, мені приходилось по декілька раз на місяць робити ці кусочками, міняти труби. Але це було занадто дорого для наших жильців. Кутові квартири всі цвіли. Було дуже холодно, нерівномірно постачалося опалення в квартири. Відтак вирішити усі ці проблеми вдалося завдяки участі у програмі «Енергодім». Хай воно комфортно, хай менше за тепло. Але разом з тим люди хочуть вже зменшення, вони вже втомилися, тому що починаючи з 20-го року ми платимо все-таки велику суму. І ми розраховували на програму. Документи мною були подані ще на початку 22-го року, але не однієї комісії засідання не було. Коштів нам ні копійки не відшкодовано, а все-таки якби все ж таки потрошечки нам допомагали сплачувати відсотки, ну або, допустимо, тіло кредита, це було б набагато легше для людей. Це важко. Сьогодні військовий час. В будинку проживає багато пенсіонерів, тому ми надіємося все-таки, що міська рада розблокує цю програму і ми утримаємо те, що нам обіцяли. Втім, чому кошти досі не виплачені, невідомо. На жаль, ця програма в місті не фінансується належним чином. І це дуже тривожить голів ОСББ, які провели ці заходи в своєму місці. На минулій сесії я озвучив депутатський запит, потім спрямував депутатське звернення. Сьогодні озвучив на комісії з питань житлово-комунального господарства про цю проблематику. Проблема в тому, що комісія з відшкодування коштів не збирається. На думку Михайла Находа, об'єктивних причин не фінансувати цю програму у Луцької міської ради немає. Ба більше, кошти у бюджеті на це передбачені. Я бачу, що є конкретні проблеми в Луцькій міській раді з відповідальністю чиновників та з бюрократією. Через те, що комісія не збирається, в цьому році є загроза, що ОСББ не отримують частки на відшкодування за зроблені роботи. Нагадаю, в міському бюджеті є 7 мільйонів гривень на ці цілі, і ОСББ дуже сподіваються, що ці кошти будуть належним чином розподілені. Тим часом Михайло Нахот каже, що депутати від громадянського руху свідомі відстежуватимуть цю ситуацію надалі і проконтролюють, аби лучанам таки відшкодували кошти, які були витрачені на утеплення багатоповерхівок за програмою «Енергодім». У Луцьку 35-річного чоловіка, який завдав знайомому 8 ударів ножем, засудили на 7 років. Як повідомили у прокуратурі Волині 4 квітня цього року, нетверезий житель Луцька у квартирі будинку на вулиці Домний Гордіюк під час конфлікту 8 разів ударив 41-річного знайомого ножем. На щастя, завдяки вчасно наданій допомозі, потерпілий вижив. Суд визнав його кривдника винуватим у вчиненні цього злочину та призначив покарання у виді 7 років позбавлення волі. На Волині спіймали наркоторговця. 40-річний лучанин у прихованій частині підвалу дачного будинку облаштував потужну нарколабораторію. Збував товар гуртовими партіями з рук в руки за готівку, а його щомісячний прибуток від такої діяльності перевищував 200 тисяч гривень. За наявною інформацією, щомісяця наркодилер виготовляв приблизно 3 кілограми амфетаміну.
Заступника міського голови Херсона Володимира Пепеля затримали за підозрою в колабораціонізмі. Як повідомили в офісі генпрокурора, за даними слідства, до повномасштабного вторгнення посадовець відповідав за питання діяльності виконавчих органів міської ради. А після захоплення Херсона з березня цього року почав працювати на окупантів та відповідав за сферу житлово-комунального господарства. Він працював на росіян та був у команді ставленика РФ Володимира Сальдо. Словаччина передала Україні 30 БМП. Як повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь, словацькі БМП-1 були передані Україні на підставі угоди з Німеччиною. Міністр оборони Словаччини подякував за співпрацю німецькій колезі Крістін Ламбрехт. Раніше Словаччина уже передала Україні 7 самохідних артилерійських установок «Зюзана-2». Велика Британія надасть Україні системи ППО. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак пообіцяв зберегти та збільшити військову допомогу Україні наступного року. Ми надамо нову підтримку протиповітряній обороні, щоб захистити український народ і критично важливу інфраструктуру, на яку він покладається. Захищаючи Україну, ми захищаємо себе, сказав Сунак. Він назвав головними викликами для Британії дії Росії та Китаю. І допомога Україні – це один із способів протистояти їм. Сунак підкреслив, що терористичні методи, до яких вдається Росія у війні проти України, жахливі. На звільнених від окупантів територіях продовжують виявляти закатовані тіла, серед яких є діти. За інформацією Офісу генпрокурора, за час повномасштабної війни РФ проти України скоєно понад 47,9 тисяч воєнних злочинів, загинуло більше ніж 8,5 тисяч мирних жителів, зокрема 440 дітей. Звірства, з якими ми стикаємось, вражають, коли українські правоохоронці проводили ексгумацію в Ізюмі, то знайшли неповнолітню дівчинку, яку спочатку гвалтували, а потім жорстоко вбили. Знайшли і хлопця, якому перед стратою відрізали статеві органи. Андрій Єрмак наголосив, що за всіма злочинами стоїть один найбільший так званий материнський злочин агресії, без розслідування якого і покарання винних ніколи не добитися правди. В Україні внаслідок ракетних ударів окупантів по енергетичній інфраструктурі пошкоджено 592 об'єкти теплопостачання. З них вдалося відновити уже 316. Як повідомила заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Хоцянівська, загалом в Україні працює близько 99% котелень та під'єднано до опалення майже 100% житлових будинків, шкіл, дитячих садочків та закладів охорони здоров'я. Збройні сили України ліквідували уже 88 380 окупантів. Станом на 29 листопада українські військові також знищили 2911 танків, 1901 артилерійську систему, 5866 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Уряд розглядає можливість подачі електроенергії в оселі українців на 5-6 годин. Усе заради справедливості. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, що нині трапляються непоодинокі випадки, коли одним споживачам подають електрику цілодобово, а інші через кілька вулиць її не мають більше доби. Аби виправити цю ситуацію, усім обленерго було запропоновано таку схему роботи. Нині в українській енергетиці залишається чималий дефіцит електрики на рівні 30%. Обленерго – розподільчі компанії, які відповідальні за поставку електроенергії безпосередньо споживачам, зараз мають можливість визначати, за якими графіками чергувати це постачання. Працює це наступним чином. Укренерго доводить до обленерго обсяги споживання, які можна поставити в той чи інший регіон від електростанцій. Далі вже обленерго визначають, кого вони вимкнуть, щоб дотримувати встановлених лімітів. Зараз перед обленерго стоїть два завдання – не перевищувати надані НЕК «Укренерго» ліміти, адже саме через це доводиться застосовувати екстрені відключення і, по-друге, мінімізувати нерівномірне відключення споживачів. Що саме мається на увазі? Не допустимо, щоб в одних будинках світла не було по 20-30 годин, а інколи по 40 годин, тоді як інші залишаються зі світлом цілодобово. Це питання справедливості. Також попрошу місцеву владу долучитись до комунікації та пояснити людям, чому деякі будинки не відключають, з яких причин, з якими об'єктами критичної інфраструктури вони пов'язані. Так, ситуація складна, є дефіцит,
але при дефіциті в системі в 30%, в витратах мережі і першочерговому заживленні критичної інфраструктури для населення в кожній області залишається 50-60% на покриття потреб. У Міноборони Польщі назвали вкрай високою ймовірність війни за своєю участю, тож зовнішня та оборонна політика країни має бути спрямованою на зміцнення відносин з однодумцями у всьому світі. Як повідомив міністр оборони Польщі Марчін Очепа, він назвав дуже високою ймовірність війни з НАТО, як і Китаю зі США. Яка ймовірність війни, в якій ми братимемо участь? Занадто висока, щоб ми могли розглядати цей сценарій виключно гіпотетично, сказав заступник очільника Міноборони. На Росії у Білгородській області 29 листопада знову пролунали вибухи. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. За його словами, вибухи пролунали у Шебекінському окрузі, внаслідок чого є пошкодження підприємства, а також газопроводу та лінії електропередач. Жертв серед цивільних немає. Тим часом у білгородських телеграм-каналах повідомили про роботу системи ППО над областю. У Нововолинську сталося ДТП на перехресті Маяковського та Небесної Сотні. Бус Volkswagen зіткнувся із легковиком Ford. Про це повідомляє Facebook-спільнота «Нововолинськ Інфо». У дописі зазначають, що бус їхав по другорядній дорозі та не надав перевагу легковику, який їхав прямо по вулиці Небесної Сотні. Від удару бус в'їхав у паркан приватного будинку та збив дорожній знак. Водія легковика забрала швидка. Правоохоронці викрили 35-річного жителя Рованців у сприянні незаконному переправленні осіб через кордон України та підробленні офіційних документів. Як з'ясувалося, зловмисник домовився із 23-річним волинянином про виготовлення фальшивих документів, що попри заборону допоможуть йому виїхати до Польщі. За таку послугу він забажав 2,5 тисячі доларів. Частину коштів зловмисник отримав наперед, а решту – після передачі підробленого висновку медичного. Комісії. Під час обшуків за місцем проживання та перебування ділка вилучено 80 печаток, 23 штампи, бланки медичних довідок, грошові кошти. Уже відомо про більш ніж 5 фактів протиправної діяльності чоловіка. Деталі встановлюють. Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв. Усі вони знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Так, 29 листопада по обіді до Луцька прибула чергова місія на щиті. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто, аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У селі біля Луцька двоє людей померли від отруєння чадним газом. Як розповіли у секторі комунікації Нацполіції області, йдеться про чоловіка та жінку. Їх обох мертвими виявили в одному будинку. 25 листопада на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення тіл 67-річного та 61-річної мешканців Рованців. Попередньо встановлено, що причиною смерті є отруєння чадним газом. За цими фактами відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Нещасний випадок». Наразі всі деталі встановлюються. Українські воїни вміло та ефективно продовжують винищувати росіян на землі, на воді і у небі. 28 листопада Сили оборони України збили ворожі літаки Су-25 та Су-24. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону розповів деталі. Він повідомив, що авіацію противника вдалося збити на Лисичанському та Бахмутському напрямках. «Маємо збиті Су-24 і Су-25. Це бомбардувальник та штурмовик на східному напрямку. Саме там відбуваються важкі бої. Знаємо, які сталеві дівчата та хлопці там стоять. Російська авіація, відповідно, теж активізувалася на цьому напрямку. Але ми її трішки применшили», –
зазначив Юрій Ігнат. На жаль, Волинь знову сколихнула сумна звістка. Війна забрала життя ще одного захисника – Володимира Губерука, 1976 року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла та прощання з героєм буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття сім'ї загиблого. Вічна пам'ять герою. Вночі 29 листопада рашисти знову атакували Україну ракетами. Так, відомо, що 4 крилаті вдарили по Дніпру. Про це у телеграмі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, в результаті обстрілу є серйозні руйнування та пожежі. На щастя, минулося без постраждалих. Крім цього, окупанти з важкої артилерії та ураганів обстріляли Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Також під ворожий приціл потрапила Червоногригорівська громада. На щастя, люди не постраждали. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.